домашнє завдання. Ми над цим працювали також, і ми розуміємо, що ця тема є важливою для наших батьків. Ми це пропрацювали, і в нас для цього є окремі лайфхаки. Наприклад, в розкладі в нас є окремі уроки, коли діти виконують домашнє завдання. Це може бути виконання завдання як із тютером, так і самостійно. Друге, в нас на рахунок домашнього завдання є певний тайм-менеджмент. Тобто наші викладачі дають домашку таким чином, що тривалість виконання не має перевищувати 20 хвилин. І це дозволяє дітям легко та швидко виконувати ДЗ. Ми не акцентуємо увагу на кількості, ми акцентуємо увагу на якості.